Пане Олег, вітаю. Вітаю. Дякую, що завітали. І зараз, власне, ми якраз, я дуже сподіваюся, що дуже наглядно з вами все розберемо, що ми маємо робити, що ми маємо знати. Тому що, насправді, я вам чесно скажу, у мене є величезна аптечка, починаючи з лютого, але я не впевнена, що мені аж така велика потрібна. То що треба звичайній пересічній людині, не військовому, от на вулицях зараз українських міст? По-перше, хочу привітати всіх зі святом. По-друге, особисто вам дякую за те, що ви носите з собою аптечку. Ми маємо розуміти, в нашій країні є велика біда, війна, і кожен має бути відповідальним. Він має відповідати за власне життя і за життя оточуючих. Тому аптечка має бути завжди з собою. Там, де ми знаходимося, працюємо, мешкаємо, рухаємось. Тому я приніс таку базову невеличку аптечку, яку суб'єктивно, як фахівець, вважаю, що має тримати біля себе кожен українець. Звісно, це перш за все засоби захисту, тому що ми надаємо допомогу іншій особі. Ця особа може бути якось інфікована, ми цього не знаємо. І коли ми на курсах питаємо, а чи ви носите з собою рукавички, більшість людей каже, я маю це робити. Я кажу, ну, якщо ви не хочете бути інфікованим і лікуватися після цього, то так. Якщо ви надаєте допомогу людині, то перший міжнародний стандарт надання допомоги – це власна безпека. А якщо це власна безпека, то зараз я маю цю безпеку збільшити. Тобто надягти рукавички або навіть кілька пар на одну долоню. Далі це має маски бути... колись у нас всіх нас були, зараз не впевнено, що бачите, ковід нас навчив носити маски, тому більшість з нас якби до них звикла, як пропуск до АТБ. Да? Але ж ми розуміємо про це, що... Ще ми маємо захищати свої очі, тому що це слизова, все, що потрапляє, все може потрапити. Ну і звісно, коли надаємо допомогу, у вас має бути закритий рот, тому що це може потрапити і туди. Ну це ми про рідини зараз, так? Ми які кажемо теж можуть про рідини, бути... будь-які, які можуть мати інфекцію. Ми маємо розуміти, що якщо в людині стається серцевий напад, раптова зупинка серця, ми маємо проводити серцево-легеневу реанімацію. Це поєднання штучних дихів і непрямого масажу серця. Штучні вдихи мають бути безпечні для нас, тому що це теж обмін рідинами, і це значить, що ми маємо розуміти, що таке плівка-клапан для штучного вдиху. Тобто засіб, який дає нам змогу це зробити достатньо безпечно для власного, власної дихальної системи. Це теж складова аптечка. Так, точно. Це складова аптечки, це плівка-клапан, проходить наш видих, а з ним і кисень. А коли пацієнт видихає в нас, його видих блокується. Плівка-клапан. Це має бути ось таким чином. Якщо ми кажемо про те, що ми тамуємо критичну кровотечу, то нам, звісно, потрібні або фахові так звані жгути, турникети. Більше з вас знає, що вони існують чорний для військового, помаранчевий для медика або для рятувальника. Менше людей знає, що існує синій турникет, це навчальний турникет. А в чому різниця? Різниця лише в кольорі і все. Тобто це маркетинговий хід, ми маємо розуміти, що синій – це навчальний. Це не означає, що він менш якісний. В нашій країні чомусь існує такий... міф, що якщо він синій, він не такий, як чорний. Ні, вони всі однаково якісні. Але вони мають бути або сертифіковані, це має бути жгут турникет КЕТ, або українських виробників, які є достатньо відомі. Ми розуміємо про те, що якщо ми кажемо про критичну кровотечу, ми маємо мати еластичні бинти. Більшість людей не замислюються, що бинти можуть бути великої еластичності, як спортивні, середньої еластичності, і є ще бинти, які практично не тягнуться. І це бинти кровоспинні. Тому є три еластичності цих бинтів, так умовно, еластичність, да, кратності цих бинтів. Тому, шукаючи в аптеці, ми маємо розуміти. Ми купуємо бинт, ми розуміємо, який він і чи він нам стане у нагоді при тамуванні критичної кровотечі. Ну, звісно, не забуваємо про сучасні заходи першої допомоги. Це пов'язка, що тисне, яка зветься emergency trauma bandage. Тобто це бандаж, який і є пов'язка, яка може перекрити кровотечу на руці чи ножі. Це є золотий стандарт в аптечці, тому що і наші виробники, і, звісно, наші військові мають мати подібні бандажі, які використовуються для того, щоб швидко зробити пов'язку і зупинити цю кровотечу. Не забуваємо про те, що... По ходу, перепрошую, да, різниця між от бинтами, так, жгутами, турнікетами. Є різниця, коли їх використовувати? Звісно, кожен з нас має розуміти, що в нашій країні, я дуже пишаюсь цим, з 2014 року є наказ про порядки надання до медичної допомоги. Тобто наші люди, які не мають медичної освіти, мають вивчати ці накази. Їх було 28 цих порядків. 9 березня повстав новий цей наказ з певними змінами. Відповідно, повстав на порядок надання до медичної допомоги в умовах військового стану бойових дій. І ми розуміємо, що якщо ми бачимо кровотечу, це прямий тиск на рану і пов'язка. Якщо ми не бачимо, звідки крові це буває, ми не втрачаємо час на пошук кровотечі, тому що ми маємо мати ножиці, розрізати цей одяг.
ми маємо зразу томувати кровотечу максимально висока по руці нозі використанням джгутів. Тому певний порядок існує. Ми розуміємо, що бинтів і перев'язувального матеріалу багато не буває. То, звісно, це мінімум, який має мати людина, бинт, перев'язувальний пакет. Можемо додати до цього ще марлеві відрізи, які продаються в нас, знову-таки, можуть не лише в аптеках, вони можуть продаватися і в побутових магазинах. Так, але марлевий відріз – це достатньо великий запас марлі, який може перекрити кровотечу. Не забуваємо про антисептичні засоби, які ми можемо обробити невеличку ранку, тому що вона зараз невеличка. А згодом, через кілька діб, це вже рана, яка потребує хірургічного втручання. Не забуваємо про пластирі, які можуть бути, і, звісно, про якісні жгути і час накладання турникету ми маємо записати маркером. Базовий набір. Мінімум-мінімором. Так, а чи не мають бути ще якісь медичні препарати? Тому що всі звикли, що завжди має бути як мінімум валідол хоча б. Да, більше з нас, так нас тригерить, що якщо це аптечка, це засоби, які є таблетовані. Більше з нас не розуміє, що таблетка – це лише умовно, да, це крейда, на яку самплером додали якийсь засіб. Ми розуміємо, що аптечка може бути при якихось температурних режимах, які пікові, да, тобто дуже жарко або дуже холодно. І ці всі медикаменти, вони втрачають свої свойства. Тому ми розуміємо, що якщо людина щось має, вона має додати собі особисті власні медикаменти. Якщо вона щось приймає, прописане лікарем, якщо вона має алергію, якщо вона має якийсь біль. Тому це вже медичні засоби, а в нас з вами домедична допомога. Так, тобто в ліки ми не влазимо. Добре, ми почали, от в нас лежить чарівний наш асистент. Так. Людина так постраждала, припустимо, в нас якийсь відбувся обстріл, лежить непритомна людина. Як ми надаємо їй першу допомогу? Власне, як найправильніше, якщо я бачу когось, якогось постраждалого, який без тями? Ну, давайте почнемо з того, що я перейду для того, щоб було більш якісно. Ми з вами маємо постраждалого, який в нас знаходиться я в до вас приєднаюся. Місці, да, де нам умовно безпечно. Тобто, з чого починаються всі алгоритми до медичної допомоги? Я стою, я бачу, чи мені безпечно, я оглядаю місце, цю позицію, щоб розуміти, чи безпечно мені, як надавачу допомоги в цьому місці. Якщо мені небезпечно, keep and run. Я маю схопити людину і врятувати їй життя, а далі вже перша допомога. Навіть не знаючи, чи можна її переносити? Ось тут ситуація. Якщо на цьому місці вона неминуче загине, це означає життя в обмін на здоров'я. І нам, людям без медичної освіти, є певно зрозуміти, що якщо він влізе сам і залишиться тут, він збільшує кількість постраждалих. Тому ось тут потрібно розуміти, я маленький, я маленька, я не зможу. То, звісно, я не зможу. Якщо я кажу, я знаю, я вмію, я його підхоплю, мені потрібно лише кілька метрів, і я врятую життя, то ми це робимо. Угу. Це є вже на власний розсуд. Ніхто вас не змушує це робити. Далі, ми що оглянулись, ми підійшли, так. І перше, що робимо, ми комунікуємо, як ми з вами зараз. Чому? Тому що ви задаєте питання, я відповідаю, і це означає, що кожен з нас живе, дихає, і, звісно, в нього є серцебиття. Це свідомість, а свідомість – це наша гарна питання клітки мозку киснем. Тому я підходжу, якщо він кричить, то означає, що він дихає, і означає, що він живий, і я концентруюся на критичних кровотечах, які можуть бути на ногах, на руках. Якщо ж в цій ситуації в мене є перев'язувальні засоби, я перекриваю кровотечу. Немає, прямим тиском на рану, я томую цю кровотечу і кличу допомогу тих, в кого мають бути ці засоби. Якщо людина без тями. О, а тут ситуація інша. Я підходжу, і він лежить. І я не знаю, чи він живий, чи не живий. То потрібно перевірити якість його життя. Я підходжу і звертаюся. Шановний, ви мене слышите? Ви бачите? Я до вас звертаюся. Відкрийте, будь ласка, очі. Ми ні в коєму разі не б'ємо людей, не б'ємо по щоках, не трясемо, тому що це є певне поглиблення травми. Ви мене чуєте? Вам допомогти? Будь ласка, розкрийте очі. Якщо людина розкриває очі, я питаю, що трапилось, де трапилось, і саме головне, де болить, викликаючи швидку, я розумію. Якщо ж людина без свідомості, я нахиляюся, цей процес означає відкриття дихальних шляхів, тобто полегшення власного дихання. Це треба піднімати. Дихання. Давайте я з вами буду. О, будь ласка. Давайте. Якраз будемо практикуватися. Дуже буду вам вдячний. Ми з вами тримаємо лобік, і ось таким чином це зветься полегшення дихальних шляхів, відкриття їх. Ми з вами це тримаємо. Це повністю, що я маю бути пряма от в людини? Ну, ми з вами таким чином усуваємо дію язика, який може запасти. Угу. Це і є відкриття дихальних шляхів. Угу. А далі ми нахиляємось таким чином, як раніше, пам'ятаєте, нас навчали дзеркальцем. Підкладайте дзеркальце, побачимо, чи він дихає. Нам дзеркальце не потрібно. Наша щічка і наше вушко, воно може відчувати ось так.
нижче нахиляємось і дивимось, чи він дихає. І ось так протягом 10 секунд ми нахиляємось і бачимо, чуємо, відчуваємо. Тобто ми відчуваємо щукою дихання і дивимось на грудну клітку. І вушко наше ще може почути цей звук. Якщо в нас є якісь сумніви, ми кажемо іншій особі або хапаємо телефон, включаємо на громкий зв'язок. Будь ласка, шановний, викличте швидку. В нас людина без свідомості не дихає. Розпочата реанімація. Ми проводимо реанімацію. В цій ситуації людина отримує термін. Більше з нас знає, що термін реанімація – це збереження життя людини до прибуття швидкої. Це відновлення її функції дихання і серцебиття. І в цій ситуації нам потрібно це зробити. Як це робиться? Ми шукаємо половину грудної клітки, це в нас там, де є кістка грудина, ставимо долоньку, далі охоплюємо, зараз я продемонструю, ви зробите, і ми ось таким чином, переходячи на пацієнта, так, щоб наші плечики були над ним, наші лікті прямі, ми з вами робимо такі рухи, і бачите, в нього відновлюється кровообіг. Таким чином людина живе. Чи правильно, я знаю, що правильна реанімація, так, от така, це... може спричинити навіть до того, що можуть ребра зламати, тому що треба не боятися тиснути в разі чогось, для того, щоб от, власне, не гладити, грубо кажучи, а так відпрацювати правильно. Гладити – це психологічна допомога. Ми кажемо, да, ми кажемо про те, да, ми з вами робимо такий достатньо глибокий захват, слухайте, трошки, ну, трошки більше. Це опір дійсно людського тіла? Ну, це манекен, це макет. Він має вам дати змогу зрозуміти, чи це ефективно. Не бійтеся перелому ребер, тому що це статистично відбувається практично завжди. Чому? Тому що цей рух для нас не фізіологічний. Раз. Але ми розуміємо, бачите, навіть на манекені видно, що цей рух, він дає кровообіг. А кров – це життя, тому що це кисень. Ми робимо 30 натискань на грудну клітку і далі робимо 2 штучні вдихи. Вставляємо наш бар'єрний захист, плівку, клапан. На всі питання, а в мене немає бар'єру, що мені робити? Або робіть, якщо це вам дорога людина і ви знаєте історію хвороби, що вони заразились, або не робіть. Ми підхоплюємо щелепу, затискаємо ніс, щільно охоплюємо вуста і дивимось на грудну клітку. Чи вона підіймається? Ось це є 2 штучні вдихи, і далі знову давайте 30 натискань. Потрошку. Раз, два, три, я 4. Хоча правильно раз, роблю. Два. Ви все робите вірно, тому що ми бачимо, але це має бути інтенсивність, так? Да? Інтенсивність, це приблизно 2 натискання за секунду. Раз, два, раз, два, раз, два. І ось таким чином ми робимо 30 натискань до 2 вдихів. Я вам скажу, що це треба ще свою фізичну форму в цих умовах кращу мати, для того, щоб дійсно надавати медичну допомогу. Не тільки знати як, а й мати сили, щоб це робити. Це певна мотивація. Абсолютно. Людина приходить до тями. Ми з вами, якщо людина приходить до тями, знову ж вона починає дихати, тобто це є ознаки дихання, він кашляє, ми нахиляємось, знову перевіряємо дихання, і якщо за 10 секунд ми знаходимо 2-3 вдихи, людина жива. Якщо в неї не повернулася свідомість, ми можемо людину обережно перекласти на бік. Таким чином в неї немає ймовірності, що блювота, яка може виникнути, потрапить до дихальних шляхів, і звісно, нам не потрібно в такій ситуації тримати щелепу догори. Звісно, якщо ми знаємо, що людина не була травмована, і в неї цей серцевий напад стався без травми. Гаразд. Які ще можуть бути ситуації, коли нам потрібно знати ще якісь додаткові речі? Всі знаєте, звикли оці от голівудські фільми, коли там треба пробивати трахею для того, щоб людина змогла дихати. Це може стати в нагоді? Це можу я як непрофесіонал якимось чином зробити? Чи краще не ризикувати? Давайте почнемо з головного. Перша допомога, вона має життєрятуючі маніпуляції до прибуття швидкої. Тобто, to buy time. Ми купуємо час руху цієї швидкої. Тому, якщо людина задихається в цій ситуації, то прибуття трахеї може зробити гірше, тобто це може маніпуляція вбити людину. Тому ми розуміємо, що це ми не повинні робити. Ми повинні робити серцево-легеневу реанімацію, якщо щось, будь-яке що, спричинило зупинку дихання і серцебиття. Це може бути травма, це може бути опіки, це може бути серцевий напад або інсульт. І всі ситуації ітог один. Немає кровообігу мозку. Немає кровообігу мозку, ми починаємо масаж і вентиляцію. Але ще є такий достатньо неприємний фактор, як судомний стан. Його більшість людей звуть епілепсія.
Ну, по-перше, судомний стан викликає не лише епілепсія, а це ураження мозку, це може бути після ДТП. Зараз, знаєте, є такий термін автограф війни. Це що? Це черепно-мізкова травма, це компресійна травма, яку всі звуть контузія. І в цій ситуації у людини може бути судомний стан. Більшість громадян нашої країни кричить: «Микола, я тримаю, давай ложку!» Звісно, не розуміючи сам процес. Язик, він нікуди не западає, це просто м'яз. І коли в нас є фактор гіпертонуса, напруження всіх м'язів, ця людина, вона не дихає не тому, що язик запалий, а тому, що в нього м'язи, які приймають участь в акті нашого дихання, вони закляклі. Пане Олег, я підсумовуючи розумію, що перш за все треба дійсно сходити на курси, дійсно, правильно це все потренуватися, для того, щоб дійсно надати правильну медичну допомогу. Ми з вами так на колінах. Так, я сподіваюся, що ми змогли вас принаймні зацікавити і, власне, мотивувати для того, щоб дійсно піти і вивчити те все, що правильно надавати, зібрати правильну аптечку, тому що справді це може комусь врятувати життя. От Олег Картавий сьогодні мені допоміг оце пояснити, скажімо так, хоча б продемонструвати. Так в загальному. І ми, так, Олег Картавий, директор Центру спеціальної підготовки, ми ще так уточнимо. І, власне, чому я говорю про те, що це важливо? Тому що, дійсно, дуже часто ми можемо потрапити в ситуацію, коли необхідно буде надати цю медичну допомогу, тому що є в нас обстріли, так, і дуже багато дітей, в тому числі, страждають від них. Ми зараз наступну історію вам розкажемо. Поки що я вам подякую і запрошую ще до нас у гості. Я дуже сподіваюся, що це просто будуть знання, які просто нам будуть необхідні, а не необхідні через війну. Ці знання рятують життя. Однозначно.